Медичний пункт, соціальна допомога, дитяча кімната і навіть станція поліції у Рівному розгорнули ціле містечко незламності. Загалом тут 16 ось таких автономних будиночків. У кожному будинку по дві окремі кімнати. Вони укомплектовані розкладними ліжками та матрацами. Конструкції водонепроникні та мають вогнетривке покриття. Площа 17 квадратних метрів. В одному такому може розміститися до 30 людей. Є обігрівач, відповідно, це повітря, який зволожує, щоб не було так це. І є електрика, плюс є це від сонячної батареї і з такими входами, де можна зарядити все, що потрібно, як і кажете. Загалом у цьому містечку одночасно знайдуть прихисток для 300 людей, а за потреби на ночівлю можуть залишитися трохи менше половини. Тут чергують поліцейські, працівники соцзахисту та медики. Щоб надати людям першу необхідну допомогу, у нас є медикаменти, перев'язочний матеріал є, глюкометр, виміряти тиск, збити тиск, головний біль. Представник соціальної сфери – це людина, яка повинна буде заспокоїти. Сюди можуть звернутися люди похилого віку і може бути дезорієнтування, допомогти зорієнтуватися, знайти родичів. Ми працюємо, ми готові до будь-якого розвитку подій, але ми віримо в все найкраще. А на випадок зникнення мобільного зв'язку чи інтернету у містечку встановлять систему Starlink. Поки буде електрика, буде від електрики. Якщо буде електрики не буде, буде працювати генератор. Відповідно, і буде працювати Starlink таким чином. Тобто люди можуть прийти сюди, зарядити свої устройства, гаджети, що там це, погрітися, і відповідно в цей час почитати новини. Будиночки розмістили у дворах поміж багатоповерхівками в одному зі спальних районів Рівного. Тут мешкає 15 тисяч людей. І дотепер тут не було жодного пункту обігріву. Це перший такий мобільний комплекс, який назвали містечком незламності. Надалі на території Рівненської громади їх планують розгорнути ще 3. Міська влада забезпечує повністю життєдіяльність самого містечка. Що це значить? Це є харчування, це вивіз сміття, там біотуалетів заміна. Пункти обігріву відкрили на базі павільйонів будиночків, які Рівненщина отримала від уряду Швеції. Про це домовилися ще на початку осені. Їх мали б готувати для проживання переселенців. Але через те, що ворог постійно заганяє нас в блекаут, вирішили змінити їхнє призначення. Фактично це такі центри незламності на випадок погіршення ситуації в зв'язку з неструмленням цілої області і міста. Шведський уряд дозволив нам використати будинки як пункти обігріву, як пункти незламності, і ми їх скомбінували в містечко незламності. По місту Рівному буде ще розгорнуто 150 в загальному, і по області 100 таких будиночків. Загалом Рівненщина отримала від шведів 500 таких будиночків-павільйонів. Половину з них планують передати у сусідні регіони, які більше постраждали від росіян. У Рівному ж містечка незламності повноцінно запрацюють лише тоді, коли повне знеструмлення буде більш як добу. З Рівного з вірою у перемогу та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».